Що приготувати до столу? А головне, скільки коштів доведеться витратити на святкову трапезу? Ці запитання змушують замислитись вірян напередодні Великодня. Адже з одного боку хочеться, щоб страви були смачними і водночас не довелося викласти за них всю зарплату або пенсію. Наш кореспондент Володимир Іванченко вирішив підрахувати орієнтовну вартість Великоднього кошика в Кропивницькому. На закупи вирушив на центральний міський ринок. Що придбав та яка сума вийшла в чеку? Дивіться далі. Великий піст на фінішній прямій. І на Великдень кропивничани готуються влаштувати свято живота. За традицією віряни випікають духмяні паски, фарбують крашенки і варять холодець з хріном. Любителі ж м'ясного смажать яловичину, начиняють голубці шинкою, а до столу подають курячі рулетики з грибами. За інгредієнтами до святкового меню люди рішають здебільшого на ринок. Тут продукти буцімто більш свіжі та корисніші, ніж у супермаркеті. А головне, гастрошопінг сильно не б'є по кишеням громадян. Чи справді це так? Давайте перевіримо. Першу зупинку робимо біля яток з домашньою городиною. Закупити до нас алмазі. Тут зілянки, картошечка, помідорчики, огірочки і зелень. Дешевше, ніж в супермаркеті. Шмат сиру згодиться для випікання та на салати. Який нам порадити взяти, щоб ми не пожалкували? Ну, звісно, мабуть, російський, тому що він плавиться, буде вкусний, і піца вийде хороша, і бутерброди, все, що хочеться. Без м'ясних делікатесів теж не обійтися. Оптимальний варіант – курка та яловичина по 1,5 кілограма. Це є, дивіться, що 100 гривень, ребро, що кормиться, 100 гривень. Таке, що 120 задня частина і 140 шеєчка, лінки 140. Яйця на ринку розміром з кулак. Для пасок беремо 20. А що за яйця, звідки? Звідки? Черкаси. На пасочки підуть? Звісно, підуть на пасочку, піде все на пасочку. Всі гарні, всі хороші, все свіжайше є. А на закуску пів кіла грибів. На здоров'я смачного вам, захопте ще. Отже, підсумуємо. Великодній кошик нам обійшовся приблизно в 700 гривень. Сума чималенька. Втім, за народним повір'ям, на Великдень віряни повинні бути ситі. Тільки тоді рік видасться успішним. Відтак, економити на Великдень чи ні, вирішувати вам.